Хроніки російської пропаганди. Що нового? Розповідали за Порєбріком. Так от Соловйов розійшовся не на жарт. Видав ряд провокативних заяв. Каже, мовляв, скоро деяка країна ЄС захопить захід України, а застосування ядерної зброї вже не уникнути. Скабєєва викладає відео зі статуєю свободи із російським прапором в руці. Невже США потрібно переживати? Чому Володимир Соловйов істерить через мерседеси? Про це та багато іншого, в тому числі про українські злочини проти людства, розповім просто зараз в огляді російської пропаганди на каналі «Січас». Мене звати Анна Ткаченко, готуйтеся дивуватись, а ми рушаємо. І розпочнемо наш огляд із батька російської пропаганди Володимира Соловйова. Сьогодні він розширив спектр своєї брехні від України аж у країни Європейського Союзу. Думав, мовляв, і нарешті вигадав, хто ж це цього разу небезпечний для нашої держави. Давайте перевіримо нашу інтуїцію, яка ж країна потрапила у немилість. Спойлер, шкодить нам точно не Росія. Пишіть у коментарях ваші припущення, отже, барабанний дріб і бінго, мова про Польщу. Володимир Соловйов в ефірі свого пропагандистського каналу «Соловйов Лайв» обговорив зі спікером Андрієм Гурульовим, це, нагадаю, генерал-лейтенант Збройних сил Російської Федерації, важливу вигадану новину. Виявляється, Польща планує, так би мовити, віджати західні області України, які вони, за словами пропагандистів, вважають своїми. А завдання максимум для поляків – зайти в Україну і зробити її своїм васалом. От так от. А ви як думали, неочікувано? Якщо не вірите, послухайте оригінальне відео. Як це може произойти? Да, поставка оружия, которое они законтрактовали в Штатах, в Южной Корее, в других странах, она будет происходить включительно до 30-го года. Но сегодня надо понимать, что у Польши есть предельно понятные цели и задачи – отжать западные области Украины, которые не считают своими. И это задача минимум. А задача максимум – в принципе, зайти в Украину и сделать ее своим вассалом. Та й на цьому їхні фантазії не закінчилися. Придумали одразу вже як рятувати нас від злісної Польщі. Сказав Гурульов, що головний момент – це питання стратегічного стримування. І вирішують вони його радикально, мовляв, розміщують ядерний потенціал у Білорусі. Превентивно. Ну, ми пам'ятаємо це слово. Мабуть, вважаючи це раціональним та діючим варіантом вирішення так званої проблеми. За їхніми словами, щоб жодних думок у, зараз я процитую, пшеків потикнутися не було. Ну, власне, отака от у них повага до сусідніх народів. Ну, просто такі герої-захисники. Тільки для цього ядерну зброю в Білорусь і відправили. Згодом в ефірі пролунав ще ряд гучних заяв. Так от, до прикладу, ще одна важлива для них проблема – це захист Калінінграду. Нагадаю, що це місто лежить по карті неподалік Польщі, вже згаданої. Ну і захищати його планують також від поляків. Ось, що сказав щодо цього Гурульов. Зацитую. Вторая тема – защита нашого Калінінграда. Предельно понятный посыл, что, ребята, не дай бог, вы сунетесь куда-то там в сторону нашего региона, то все будет предельно понятно. Следующий момент. Проведение совместных мероприятий с Белоруссией. Также надо видеть объединение военных усилий с Ираном, Северной Кореей, Китаем и другими странами против американского империализма. Ведь, по сути, Украина – разменная монета. Они понимают, что если у нас успех будет на Украине, то следующая война будет с Ираном. Разгорится весь Ближний Восток, это будет покруче. Кінець цитати. Такі плани потрібно реалізовувати, за словами російського пропагандиста. І цікаві заяви щодо наступної війни з Іраном. Чи можна уже вважати прямою це погрозою? Власне, згодом Гурульов і Соловйов обговорили так звану СВО та її мотиви. Це за методичкою. Денацифікація та демілітаризація. Втім, додали ще й те, що вони зобов'язані американський імперіалізм укротить. Слухаємо фрагмент. На сьогоднішній день там теж сидять дальновидні
дальновидной политики, дальновидной военной, которая прекрасно понимает, что только вместе, при нормальном сотрудничестве, мы в состоянии этот американский империализм укротить. И вот это главная задача, которая сегодня стоит. Как будет развиваться событие? Ну, наверное, здесь бы варианты мы не просчитывали. В любом случае, наша задача по Украине, она незыблема, она поставлена президентом, еще не поддается сомнению. Все эти вопли, которые происходят из-за рубежа, что, наверное, там какую-то часть мы оставим, мы пойдем переговорам. Переговоры эти кому нужны? Нам? Нам они не нужны. Мы, в принципе, про них даже не заикаемся. Мы готовы к переговорам на одних условиях. При наличии денацифікації, демілітаризації України. Та на цьому тема застосування ядерної зброї не завершилася. Знову ж таки, у студії Соловйов Лайв, пропагандист Соловйов, з тим же Горольовим, який ще й депутатом Госдуми, обговорили причини перевезення ядерної зброї до Білорусі, а також зачепили ризики її застосування. За залізною логікою нешановного Андрія, якщо зброю привезти, то значить її точно використають. Тому боятися треба всім, каже Горольов. Друзі, слухаємо ці хворі фантазії. Ну, коли ми говоримо, ну, у нас є ядерне оружие, ну, ми його ніколи не применимо. Ми його в Білорусі зачем привезли? Просто покрадіть, воно у нас плохо лежало на наших складах, що ли? Ну, давайте на вещи смотреть реально. Ми ж теж люди не глупі, прекрасно це розуміємо. Ядерное оружие – ничто иное, как достояние всего российского народа, которое имеет право применить в случае угрозы Российской Федерации. Та крім цього, взявся ще виправдовувати, захищати і мало не благословляючи міністра оборони КНДР, який, нагадаю, нещодавно заявив про неминучість ядерної війни на Корейському півострові. За його словами, це нібито неминуча подія. Основне питання тільки в тому, хто та коли її розпочне. Не дивно, що високопоставлені персони РФ погоджуються з думкою такої диктаторської та відчуженої країни, як Північна Корея. Та весь світ вже звик до того, що такі країни без будь-якої причини хочуть вирішити неіснуючу проблему шляхом насильства та агресії. Добре, давайте на цьому три крапки і рухаємось далі. Якщо ви думали, що зараз ми зіскочимо з теми Соловйова, то спішу вас обрадувати. Він видав ще ряд історичних заяв, деякі з них мало не з багряним обличчям. Обурила пропагандиста компанія «Мерседес». Та так сильно, що він уже не знав, як стримуватись. Під час ефіру на каналі «Росія-1» закликав засудити цю компанію на мільйони. Та ще й додав, що вона втратила свою репутацію. Ну, мабуть, тільки в очах Соловйова. А все через те, що компанія Mercedes-Benz, як вона офіційно називається, повідомила про відключення від обслуговування всіх російських дилерів від програмного забезпечення. Для громадян країни-агресорки це означає, що терміни ремонту машин Mercedes-Benz у Росії зростуть через відключення онлайн-сервісів, що дозволяють оперативно виявити та усунути причину поломки. Рішення автовиробника, зокрема, передбачає обмежений до онлайн-системи, за допомогою яких здійснюють технічне обслуговування та виявлення проблем. Саме тому Соловйова так бомбить. Ось що він видав в ефірі, цитую. «Где колективний іск цієї компанії? Где колективний іск, направлений проти компанії Mercedes-Benz з требованням, щоб вони викупили назад всі машини, які продали Росії? Потому что управление этими автомобилями потенциально опасно. Почему мы не защищаем права российских граждан? Почему мы не разорим эту нацистскую сволочь? Это что такое? Деньги они получали, сейчас они ушли с России с правом выкупа своих заводов. И теперь говорят, отстаньте, мы отключаем все обновления и прочее. Кінець істерики від Соловйова. Від так званого батька пропаганди до матері, нешановної Ольги Скавеєвої. Нині вона була не сильно щедрою на відеоролики та висловлювання у прямих ефірах, втім, щось таке абсурдне видала. Вирішила виплюнути всю жовч своєї пропаганди на підписників власного телеграм-каналу. У ньому опублікувала нібито продовження відео про матрьошку. Ну, пам'ятаєте, як пропагандисти оприлюдили абсурдне відео, де з рогатки запускають матрьошку в щит з гербом батьківщини матері. Це сталося тоді, коли на споруді зрізали абсолютно всю символіку СРСР і змінили її на український символ тризуб.
Через деякий час з'явилося відео-відповідь, де військовий Збройних сил України ногою б'є по матрьошці, відправляючи її прямо на Кремль. У мережі це вже встигли прозвати битвою анімації. Ось так воно виглядало. І от, через стільки часу Скабєєва вирішила видати нове. Придумала. Виклала відео зі статуєю свободи в Нью-Йорку, яка змінює у факел у своїй руці на прапор Росії. Давайте подивимось, який вигляд має цей геніальніший, просто в лапках, звісно, і абсурдніший вже без лапок відеоролик. Та до того ще й підпис Ольга Скабєєва додала, цитую: «Наші відеомейкери, які раніше зробили відео з матрешкой, продовжують радувати серією патріотичних зарисовок. На цей раз вони вложили російський флаг в руки статуї свободи». Вирішили пожартувати і сплюндували національний пам'ятник Сполучених Штатів Америки, їхній символ свободи, демократії та справедливості. Чим би дитина не бавилась, лиш би не плакали, як то кажуть. Ну, у пропагандистів трошки свої вирази. Ще одна новина про пропагандистку. Як виявляється, в Ольги з'явилися конкуренти. У своєму телеграм-каналі вона виклала пост із заставкою нової програми на російському Рутуб, у них так це називається. І ім'я цій передачі – 69 минут. Оце так. Я ж би нагадаю, що сама програма самої Скабєєвої зветься «60 минут». Це пропагандистське ток-шоу виходить по буднях аж з 12 вересня 2016 року. І ось тут такий от поворот. Давайте поглянемо, як вона прокоментувала таку подію. Цитую підпис під публікацією. «Ха-ха-ха-ха-ха. Пожелаємо удачі. Смайлік, який сміється. І рада бути музей. Не пойму, тільки для кого. Для Олега, Лізи Ілі Венедіктова». Пропагандистка, здається, саркастично написала ці слова. Вочевидь, їй не сильно сподобалась така ініціатива колег. Чи, може, Скабєєва боїться конкуренції? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну, а я додам, що програма «69 минут» наразі вийшла в одному пілотному випуску. Як вони самі себе вилучають в описі під відео. Большая прем'єра на живом гвозді. Дует Лізи Лазарсон і Олега Кашина возвращаються в ефір. Вас ждуть жаркі обсуждення самих острих вопросів і, звісно, сюрприз в кінці. Присоединяйтесь к пілотному випуску главного політичного і мемічного ток-шоу «69 минут». Осторожно, горячо. Цікаво, до речі, у примітках зазначено, що оцей от самий дехто Олег Кашин визнаний російською владою іноземним агентом. Ну що ж, побачимо, що вони там будуть видавати. Добре, до наступних новин. І поговоримо про новий вид пропаганди. На Росії презентували книгу «Українські преступления проти человечности 2022-2023». Давайте це усвідомимо, видихнемо. І буду пояснювати вам далі. Так, вам не почулося. На Росії показали книгу, що розповідає про злочини України, а не самої країни-терористки. Як відомо, автором книги є Максим Григорьєв. За словами всіх оцих пропагандистів, путіністів та людей, причетних до створення цієї книженці, у ній не розказано про понад 600 незаперечних свідчень злочинів, скоєних нібито українським режимом. Спогади очевидців, звірств неонацистів під час спеціальної військової операції. Слухайте, просто верх цинізму, що вони там верзуть, що вони там пишуть, що вони там видають, друкують і тому подібне. Після того, що робили російські військові на території України, після Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Маріуполя, Херсонщини, Донеччини,
цей список можна перераховувати довго, просто бридко і годотно від них. Відомо, що презентація цієї недокниги відбулася ще вчора, ну а брали в ній участь сам автор, уповноважений з прав людини в РФ, Тетяна Москалькова, виконавчий директор фонду підтримки та захисту прав соотечественників, будемо так казати, співвітчизників їхніх, Олександр Удальцов, член ВП РФ, Армен Гаспарян, а також Владимир Рогов, голова комісії ВП РФ, Кирило Вишинський. Ну і далі там три крапки, дуже багато цих звісних ліц, як то кажуть. Учасники презентації розповіли, як було зібрано та систематизовано цей так званий страшний матеріал. Ще й не повірите, планують перекласти книгу англійською мовою та подати західним читачам і міжнародним організаціям. Втім, хто буде це читати і хто буде в це вірити, так і не розповіли. Слухаємо, яку маячню зі трагічним виразом обличчя вони розповідають. В этой книге, как только что было сказано, 600 реальных показаний людей, 456 судеб, живых историй, которые свидетельствуют о масштабном нарушении прав человека. Схоже, гуртки акторської майстерності їм все-таки знадобились. У відео вони згодом розповіли про те, що нібито наша держава не давала людям евакуюватися. Облаштовувала позиції у цивільних будинках. Таким чином, ці росіяни намагаються виправдати свої ракетні удари по мирному населенню Україну і ще звинуватити нас в якихось там військових злочинах. Як планета досі носить таких людей? Просто жах. Друзі, давайте на цьому видихати, і на сьогодні це все. Ми будемо продовжувати щодня розповідати вам про неправдиві пропагандистські новини і всі ті фейки, які вони роблять, які вони генерують, які вони намагаються генерувати за кордоном, і що линуть взагалі із їхніх блакитних екранів та друкованих засобів масової інформації не тільки. Стоїмо разом з вами на сторожі інформаційної гігієни і здорової психіки. Я ж прошу вас підтримати YouTube-канал «Сейчас» та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте свою вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі, ваша активна участь. Я сильно вам дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!